пенсійне забезпечення громадян району, соціальний захист дітей-сиріт, виконання програми «Молодь Заліщанщини». Ці та інші питання обговорювали на засіданні колегії Заліщицької районної адміністрації. Подробиці у сюжеті. Одним із основних завдань, яке порушували на колегії – пенсійне забезпечення громадян району. Зокрема, йшлося й про те, що загальна сума видатків на виплату пенсій за 10 місяців 2015 року склала 193,7 мільйона гривень. Власними коштами на виплату пенсій район забезпечений на 26%. На сьогодні одним із основних першочергових завдань органів пенсійного фонду є забезпечення державної і соціальної підтримки людей – переселенців зі Сходу України. Таких у Заліщицькому районі 26. Під час засідання присутні не оминули увагою й таке актуальне питання, як проведення реформи МВС в області та набір в Національну поліцію. Крок, який ми сьогодні робимо в напрямку реформ, і, зокрема, реформи правоохоронної системи, ми вже маємо утворену нову поліцію, ми вже відбираємо 200 найкращих поліцейських, з кількох, Олександр Миколаївич? 4600. З 4600 людей ми відберемо найкращих 200. Більше того, ми продовжуємо систему реформування не тільки в Тернопільській області, а й в селах і районах Тернопільщини. Для нас надзвичайно важливо в цьому випадку також і реформа прокуратури. Йшлося й про реалізацію програми соціального захисту дітей-сиріт. Сьогодні на первинному обліку районної служби у справах дітей перебуває 46 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У 2015 році цим дітям виділено 30 тисяч гривень. Частину цих коштів вже використали перед початком навчального року. Використано 10 400 гривень на надання дітям допомоги до початку навчального року. Це було надано 52 дітям з розрахунку 200 гривень на дитину, придбання канцелярських приладдя і так далі. І також 2136 гривень для укладення договорів соціального страхування для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Всім опікунам, піклювальникам, дітям своєчасно у повному обсязі проводиться перерахунок соціальних виплат. Заборгованості по соціальних виплатах у районі немає. Присутні також обговорювали питання відновлення доріг та створення нових робочих місць. Окрім того, проаналізували споживання та оплату за паливно-енергетичні ресурси всіма категоріями населення.